Вадим Алфавіцький із Трускавця тримав себе вдома дві улюблені кішки. Однак зовсім нещодавно однієї з них після планової стерилізації не стало. Проводив стерилізацію дрогобицький ветеринар Тарас Білас, який свою помилку в цьому випадку вперто визнавати не хоче. Навіть більше того, він ігнорує власника тварини. Котику був рочок, і я відвів його до ветеринара Білеса Тараса на планову кастрацію. Котик був здоровий, добре їв. Попередньо все було нормально. І я зізвонився з Білесом Тарасом. Ми домовились про зустріч, це було 25 травня. Прооперували тваринку, він взяв тваринку, виніс в сусідній кабінет. І через 25 хвилин мені винесли непритомну тваринку після загальної анестезії. Перший день котик нічого не їв, другий день стан погіршувався. І на третій день котик став задихатись. І я привіз його до лікаря, до того самого Білеса Тараса. Привіз його до лікаря, він оглянув, котик дуже важко дихав, він зробив якийсь укол і сказав, що на завтра тваринка буде здорова, але на завтра тваринка загинула. Коли тваринці ставало геть зле, я до нього дзвонив, телефонував, писав смс, він не відповідав. А в понеділок я до нього прийшов, сказав ситуацію і він сказав, що він ніяк не прокоментував, насправді він навіть не сказав, що йому шкода, тобто просто сказав, ну люди помирають. Сьогодні ми їдемо до Дрогобича, щоб спробувати поспілкуватися із цим ветеринаром та вияснити все ж таки, як він проводить ці операції. Зараз знімальна група «Трускавець онлайн» спільно із депутатами Трускавецької міської ради від народного контролю приїхали в Дрогобич до тої самої ветеринарної клініки, в якій здійснювала стерилізація кота, який після того загинув. А є Тарас Білос? Тут? Тараса Білоса. Хто ти шукає? Ветеринар. Хто шукає? Преса шукає. Нам треба з ним поспілкуватися, хочу мені інтерв'ю таке зробити. Зараз. Кличте його, будь ласка, до нас. Можете, будь ласка, покинути це приміщення? Це тимчасово ви нас слишите? Раз. Добре. Чи ми можемо тут почекати? Ні, будь ласка. Дуже дивною є реакція ветеринара, оскільки він навіть не поцікавився тим, з якою метою ми приїхали до нього та на яку тему хочемо спілкуватися. Просить нас зачекати на сходах і прямо перед нашими дверима зачиняє всі двері та вікна. Тут клініка якась знаходиться. Є підозра, що незаконний обіг наркотичних засобів. Ну, ми з журналістами приїхали сюжет робити, нас не перед нами закрили двері, перешкоджають журналістській діяльності і закрили зсередини, не пускають. Відчиняти двері не захотіли навіть по приїзді поліції. Потім, як виявилося, всі представники цієї ветеринарної клініки просто зникли з приміщення, скориставшись запасним виходом. Піди, будь ласка, то з поліції. Відеозапис, який знятий, тобто, що тут використовують не ліцензовані препарати, заборонені препарати. Коли ми зайшли сюди, людина, ми потім ідентифікували, що це був якраз ветеринар. Білас Тарас, він просто нас виставив за двері і закрив. Тільки що було, так? Так, тобто він сказав, що він не Тарас Білас. Він навіть не запитав, на яку тему, що ми хочемо його питати. Добрий день! Є хто на місці? Доброго дня! А як він втік, чи що? Та вийшов, напевно, через ці двері. Алло. Алло, пан Тарас, добрий день. Слухаю вас. Добрий день. Скажіть, будь ласка, де ви зараз знаходитесь? Хто це телефонує? Тут біля вас у кабінеті поліція приїхала і хотіла б з вами поспілкуватися. Поліція? Так. Ми зараз немає на місці. А коли будете? Ну не знаю, може завтра. Завтра, так? Я не знаю, коли буде. А скажіть, будь ласка, чому ви
виставили за двері журналістів, чи до вас прийшли? Завтра мені перезвон, завтра поговоримо, я не можу говорити. Ні, ну скажіть, чому? Чому так зробили? Ну, бачите, кинув. Єдине, що залишалось зробити Вадиму, це написати заяву в поліцію про смерть його тваринки. Оскільки перевірити зараз наявність тут заборонених наркотичних препаратів нам так і не вдалося. У вас одна єдина оперативна група? У нас є дві групи, одна основна, друга дублююча. Як я зрозумію, дві групи зараз зайняті. Тобто будемо чекати, доки приїде група. Скільки то буде часу орієнтовно? Я не можу сказати, доки я не знаю, як вони там будуть працювати і скільки в них часу займе їхня зараз на теперішня ситуація. І резервного нічого немає там? Більше немає нічого резервного. Лікар, залишивши місце події, міліціонери будуть встановлювати, що це за особа, чому залишив місце події, оглянуть, чим він там займається. Можливо, справді в нього були мотиви втікати з місця подій, тому що займався забороненою практикою або використовував якісь нелегальні препарати. Тому зараз основний акцент на те, як спрацює поліція. Ми будемо знати, чи Дрогобицька поліція відповідає імені, яке вона носить, чи це тільки гарні машини і нові форми.